Вітаю глядачів ITV. В ефірі «Правова допомога» – програма, де ми разом із юристами системи безоплатної правової допомоги будемо надавати вам консультації та роз'яснення щодо тих чи інших правових питань. Зокрема, сьогодні ми будемо говорити про те, як отримати допомогу на поховання рідних і які для цього потрібні документи. З цієї теми ми маємо запитання від глядача, давайте ми його послухаємо. Я з 2015 року маю статус внутрішньо переміщеної особи. Моя мама, яка була пенсіонеркою, померла на непідконтрольній території Донецької області. Чи маю я право на отримання допомоги на поховання? Денис, місто Охтирка. У нашій студії юрист системи безоплатної правової допомоги Ігор Шпак. Вітаю вас, пане Ігорю. Тож поясніть, який взагалі в Україні порядок виплати допомоги на поховання? Це питання є достатньо болючим для нашого населення, адже незважаючи на те, що життя людини, воно нерозривно пов'язане зі смертю, зазвичай люди не готові до таких трагічних подій і досить часто не знають, як діяти, навіть як отримати допомогу на поховання від держави. У зв'язку з цим ми сьогодні спробуємо розібратися для наших глядачів, як потрібно діяти. За загальним правилом, допомога на поховання виплачується саме тим родичам, які організували процес поховання померлої особи. Розмір допомоги і саме до кого звертатися залежить від того, який мав статус померла особа. Якщо це, наприклад, особа, яка працювала, тобто за якою були сплачені страхові внески, то допомогу на поховання виплачує фонд соціального страхування. І саме від правління фонду залежить розмір цієї допомоги. Це має бути розмір не менше одного прожиткового мінімуму. З 17-го року це сума 4100 гривень. Якщо це помер пенсіонер, то розмір допомоги виплачується з пенсійного фонду в розмірі двох пенсій померлої особи. Якщо це пенсіонер з числа військовослужбовців, то допомога буде вже в розмірі трьох пенсій. А якщо це померла особа, яка була не застрахована, не працювала, не отримувала пенсію, не була зареєстрована як безробітня, то розмір допомоги буде виходити вже від органів місцевої влади. Тобто треба родичам звернутися до органів місцевого самоврядування, і розмір буде виходити вже з тієї суми, яка передбачена в місцевому бюджеті на такі події. Звернутися за призначенням допомоги потрібно протягом 6 місяців з дня смерті особи. А якщо людина померла на непідконтрольній території, як у нашому запитанні, то чи має право родич на отримання допомоги? Ті особи, які проживали і проживають на непідконтрольній території, вони є і залишаються нашими громадянами України. А отже, їхні родичі мають право на отримання допомоги на поховання. Тому, як і в нашому випадку, особа має право на звернення до пенсійного фонду для отримання цієї допомоги. Але процедура трішки ускладнена тим, що необхідно оформити документи про смерть українського зразка. Як саме їх оформити? Це гарне питання. Справа в тому, що на тих територіях, де знаходяться окупанти, всі документи видаються саме тією владою, яка захопила ті території. І в Україні вони не мають жодної юридичної сили. Тому для тих родичів, які хочуть оформити допомогу на поховання, або ж, наприклад, для оформлення спадщини, необхідно буде звернутися до суду з заявою про встановлення факту, що має юридичне значення. А саме про встановлення факту смерті на непідконтрольній території України. Для цього необхідно звернутися до суду, звичайно. Але не потрібно боятися звертатися до суду, тому що справа в тому, що процедура максимально спрощена. Тобто заява подається за місцем проживання заявника, тобто цього родича, хто звертається. Судовий збір по таким справам не сплачується. Розгляд справи невідкладний, визначено в законі. Але це достатньо спірне поняття невідкладності, тому що конкретно строки не встановлені, і це залежить від того, насамперед, до якого суду звертатися, наскільки він загружений. І в який день особа звертається. З мого досвіду, це від 1 до 5 днів. Дякую вам за роз'яснення. Я нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Отримати консультації та роз'яснення ви можете за єдиним номером системи безоплатної правової допомоги, який ви зараз бачите на екрані. Тож обов'язково знайте і захищайте свої права. І до нових зустрічей на ITV.